Росія повинна знати, що якщо їх війська увійдуть до Східної України, це викличе, як сказано у висновках, що ми опублікували, далекосяжні наслідки в широкому спектрі економіки. Саме тому Рада Європи просить комісара та держави-члени підготувати можливі цілеспрямовані заходи. Незаконний референдум під дулом автомата Калашникова та російська анексія Криму – це кричуще порушення міжнародного права і те, чого ми не визнаємо. Ми вже готуємо третій етап санкцій. Комісії поставлена задача підготувати економічні заходи. І я переконаний, що сама підготовка, той простий факт, що ми готуємо санкції, вже впливають на російську економіку та, як ми сподіваємося, також на осіб, які приймають рішення. Ми всі повинні добре подумати. 28 з нас це вже зробило. Наразі президент Росії не має нікого, крім себе, щоб проконсультуватися. Втім, він повинен врахувати, що з нашого боку є воля до діалогу і умиротворення. Але він повинен розуміти, що треба припинити ескалацію напруженості. Це нагадує важкі моменти нашої нещодавньої історії. Я маю на увазі холодну війну, яка не може тривати без наслідків, особливо економічних. Країна у небезпеці, і армія буде захищати кожного з нас. Нашим солдатам потрібно, щоб куля не пробила бронежилет, щоб їх прикривала броня, щоб мир у небі захищали наші пілоти. Підтримай армію, врятуй країну. Дзвони або відправляй смс на номер 565. Кожен дзвінок – 5 гривень українській армії. Дізнайся, як допомогти більше. Армія з народом. Народ зі своїм військом.